16-17 липня на водоймі Стаханівського ставку Синельниківського району, що за 3 кілометри від Роздорів, відбудуться змагання 18-го особисто-командного чемпіонату зі спортивної риболовлі. Результати підуть у залік третьої малої олімпіади серед представників засобів масової інформації «Придніпров'я» Кубок Дракоші. Вони присвячені відомому журналісту і завзятому рибалці Григорію Миколайовичу Руденку, який цього року мав би відзначити ювілей – 70 років. Його добре знав і не тільки працював пліч-опліч, але й товаришував та брав участь у великій низці таких і їм подібних заходів. Один з ветеранів української журналістики і змагань триголових – Борис Ковтонюк. Сам він особисто протягом усіх попередніх 17 років проведення змагань рибалок жодне з них не пропустив. І наразі не лише готує вудки до чергового 18-го випробування, але й мріє про перемогу. Хоча секретом того, як її здобути, ділиться опосередковано взагалі. Тут трошки вміння, трошки удачі, трошки знань, навиків, всього потрошки. І тоді вже визначимося, хто є хто. Учасники змагатимуться в особистому заліку – чоловіки і жінки. За сумою виступів усіх трьох представників збірної того чи іншого засобу масової інформації, де будуть враховуватися зайняті місця, визначаються лауреати у командному. Призери та переможці змагань у особистих перегонах та друга і третя команди у командному будуть відзначені медалями, дипломами та пам'ятними призами від магазину «Ібіс» та торговельної марки «Кібас». А команда переможниця кубком, медалями, дипломом, а головне – призом від компанії «Аквашторм» надувним висловальним човном. 2 метри 20 сантиметрів, грибна, можна використовувати на будь-якому водойомі. К тому же, не обов'язково отримати на неї якийсь документ розрішаючий. Надіємося, що побідителі будуть її використовувати і ще більше будуть ловити риби. Удачі їм, удачі нашим соревнованням. Переможниця чоловічого опитування «Міс Золота рибка» 2016 отримає приз купальник від магазину «Спорттовари» директор Юрій Білоус. Програмою змагань також передбачені обов'язкові вечірня юшка, політично-музична програма з виступами поетів, русалок-танцівниць і бардів, від'їзд на драконівське тихе полювання у суботу 16 липня о 12 годині, відказ цирку.